Давайте візьмемо те, що, як то кажуть, є хліб насущний кожного місяця. Це мінімальна заробітна плата. От в проєкті бюджету 2013 року вона записана в місячному розрізі, так? Там на початок року 1147 гривень, на кінець 2013 року передбачається 1218 гривень. Тобто, ходить про те, що це дуже маленька різниця. Це ми порахували, але 71 гривна зростання мінімальної зарплати протягом року. Це при тому, що бюджет передбачає і інфляцію, і обраховується під новий курс, там, гривна-долар, да, 8,5. Ви вважаєте, що таке збільшення заробітної плати буде більшим, ніж інфляція? Чи інфляція з'їсть і ще нас зробить біднішим? При такому збільшенні мінімальної заробітної плати, як передбачено в бюджеті, люди будуть отримувати десь хто на 100, хто на 300, хто на 500 гривень більше. Про що річ йде? Мінімальна зарплатня – це зарплатня, яку підприємство, ну, роботодавець не може платити менше у себе на фірмі, у себе на заводі. Ми знаємо, що мінімум вейдж, мінімальна зарплата, але я не про це запитував, чи інфляція з'їсть. Ну, наприклад, прибиральниця. От прибиральниці, ну, вже роботодавець не може платити менше, ніж держава записала. Але потім йдуть вже по тарифній сітці інші професії, і так воно доходить майстер, там, помічник керівника цеху, начальник цеху, або там слюсар 5-го розряду і все таке інше. І в цьому питанні, якщо мінімальна на 20 гривень підвищиться, то слюсар 5-го розряду буде вже отримувати на цьому підприємстві на 80 гривень більше, бо тарифна сітка є.